философия может быть довольно-таки простая, но доступ ко всему сейчас есть. То есть ребенок любой может зайти в интернет, посмотреть что угодно, прочесть что угодно. И вот это символ вот этого потока информации. История именно в этом, что мы как бы скидываем с себя влияние воздействия этого всего. Поворот делаем. И раз. Рука тает. Здесь главная идея. Поэтому я думаю, что у нас идея достойная, и мы покажем себя достойно, соответственно. Отличное настроение, только вот мы учим, извините. Как можно работать с таким количеством людей, до сих пор не понимаю. Я работаю руководителем в банке. Работа на самом деле, те, кто думает, что работать в банке это легко и только считать деньги, на самом деле неправильно. Эта работа связана с напряжением, очень серьезным, нервным. Как правило, стресс на работе, его нужно как-то снимать. Пошла учиться танцам. Училась, в итоге мне пришлось стать тренером. Одну, два, три. На шоу «Maydans» для меня, как для организатора, было очень интересно, как такое количество людей можно слепить в одну большую команду, целую, яркую, красивую, успешную, и с этим всем победить. Не буду врать вам. Переживаю, конечно, переживаю. Эмоции зашкаливают, очень круто. У меня сегодня день рождения, но несмотря на это, я праздную его здесь. Аплодируйте! Мне тут шепнули на ухо, что Черника будет узнавать в Одессе. Я думаю, что мы Одессу сотрем. Естественно, мы едем в Киев защищать честь нашего города и доказывать всем, что мы самый танцевальный город в Украине. А все нравится, все очень круто. Чернигов победит, потому что Чернигов родина хип-хопа в Украине. Состояние танца, оно присутствует постоянно. Иногда приходят связки какие-то, ходы, и прямо на работе в отдельный перерыв перед зеркалом стоишь, отрабатываешь движение, чтобы не упустить тот месседж, который пришел тебе из космоса. А наш коллектив способствовал организации репетиционных залов для проекта «Maydans». И наш коллектив привел более 100 человек. Все четыре стороны света нашего. Ну что, Чернигов, вы самый танцевальный город, а? Все четыре, времени долго нам не верить. Очень много людей, очень интересная обстановка. Брать не количеством, а качеством. Отличные эмоции, просто великолепно, столько энергии. Нравится, хочется до конца быть здесь и остаться. Ребята, голосуйте за Чернигов. Чернигов самый танцевальный город, и мы за него. Чернигов, вперед, потому что вы достойны победы, вы лучшие! Зараз Чернігів має за мету перетанцювати Одесу. Що ж, в бій! Хореографічний номер команди присвячено перенасиченню зайвою інформацією, що вирує навкруги. Сольний номер, як ви бачите, розпочав молодий, але талановитий танцівник Максим Гордієнко. Друг хореографа команди Тараса Чернієнка. До речі, він на одній з репетицій травмував ногу, але це не завадило йому вийти та підтримати честь свого міста. Максиме, весь Майдан вболіває за тебе, весь Чернігів. Також ми пишаємось тобою. Так тримати! Ви бачите, сірі костюми учасників символізують собою втрачення індивідуальності в цьому інформаційному вирі. Ви бачите, що кожен учасник тримає газету як носій первісної інформації. Тільки уявіть, що для того, щоб підготувати цей номер, чернігівчани використали більше тисячі газет. Цієї інформації вистачило, аби закласти газетами весь Майдан Незалежності. Ось
побачите молоду дівчину, її звати Настя. Настя вчиться на лікаря. Так що уявіть, на Майдані танцюють всі, навіть лікарі. Це справжня битва. Битва двох міст. За мрію свого міста. Чернігів чи Одеса? Дізнаємось незабаром. Зверніть увагу, як технічно і синхронно рухаються талановиті жителі Чернігова. Просто молодці! Весь Чернігів зараз скандує разом із учасниками «Wake Up», що англійською перекладається як «прокинься». До речі, трек до цього виступу написав сам Тарас Чернієнко. Він не тільки талановитий танцівник, але й талановитий музикант. «Wake Up», прокидайся і скинь із себе усю зайву інформацію. Зомбуванню ні, а в природі так. Це просто революція свідомості. Нагадаю, що це сольний номер Чернігова. Напруга зростає, і буквально через кілька хвилин ми дізнаємось, які ж оцінки поставлять Чернігову і чи вдасться йому вибороти перемогу у супербитві двох міст – Чернігова та Одеси. Олександр, майбутній пожежник, показує нам класні фінти з брейк-дансом. Молодець! Оце справжній мурашник. Дивіться, на сцені з'являються хлопчик та дівчинка. Це 13-річні Єгор та Катя. Можливо, на майданці вони зустрінуть своє перше кохання. Квіти. Як романтично. Маєте чернігівчані! Вся площадь незалежності скандирує «Молодці!» Дійсно, хороший номер. Дійсно, чим задуматися. Хороша ідея і хороше виконання. У них якась кричалка. Чернігов, яка ще може бути кричалка? Дорогі жителі міста Чернігова, я вас дуже прошу, йдіть на центральну площадь вашого міста і пам'ятайте, чим більше вас на вашій площі, тим більше шансів у вашої команди отримати кращі бали від строжайшого жюрі, який сьогодні у нас на нашому шоу. Чернігов!